12:45 в ефірі «Факти» про головні події цієї години середи. Вітаю вас. Двоє українських військових поранені в боях, один підірвався на міні. Так минула для нас доба у зоні АТО. 33 ворожі обстріли, чимало із важкої зброї. На Приморському напрямку біля Красногорівки бойовики відкривали вогонь з мінометів калібру 120 та 82 міліметри. А опівночі поблизу Павлополя ворог випустив 4 снаряди із реактивної установки «Град». Гаряче і на Луганському напрямку. Тим часом місія ОБСЄ, аби мати більше інформації, відкриває нову базу спостережень. У Станиці Луганській. Нині по обидва боки фронту працюють 500 спостерігачів. Заступник голови місії Олександр Хух каже, їхні люди не сліпі, але доступу до усіх точок не мають. А українська розвідка тим часом доповідає, що на окупованих територіях бойовики зменшують соцвиплати простим людям, зараховуючи їх як плату за комуналку. Наш наступний репортаж з Авдіївки. Місцеві кажуть, обстрілів тут останнім часом поменшало, проте на вулиці довго ніхто не затримується. Невідомо, звідки прилетить ворожа міна. Бійці ж лише глибше копають бліндажі. Розташування ворога ледь не впритул. З передової матеріал Тараса Корнієвка. Геннадій Ілін чекає автобус, аби поїхати в центр Авдіївки. Громадський транспорт в стару частину міста їздить кілька разів на день. Саме цей район Авдіївки найбільше постраждав під час січневих боїв за місто. Ледь не кожна хата тут пошкоджена. Людей на вулиці небагато. Зайво раз затримуватись просто неба не варто. Ми взагалі в цьому році картошку не саджали, нічого. Невозможно. Небезпечно, так? Звісно. Та місцеві кажуть, останнім часом стріляти стали менше. Щоправда, про перемир'я говорять в минулому часі. Поки це було хлібне перемир'я, дійсно, немножко спокійніше. Було немного легше. Ну, а коли починаються бойні, тоді у нас тут туго обстоїть діло. Бліндаж видно і все. Вони ж не ходять днем особо. Це тільки ночі. А це вже позиції українських військових за Авдіївкою. Від початку року нашим бійцям вдалося відсунути лінію фронту ближче до окупованих Ясиноватою та Донецька. Військові зізнаються, бліндажі розташовані ледь не впритул. Ну, ночі в тепловізор видно, що ходять. Ну, а у нас же ж стріляти можна тільки по розрішенню. Або якщо згідно закону, якщо пряма угроза життя. Між чергуваннями на позиціях польові роботи жартують військові, автомати змінюють на лопати та вкопуються ще глибше. Це шанс залишитись неушкодженим. Яма. Саме головне. Чим глибше закопався, тим живіше останеться. Міни, стрілецька зброя та гранатомети. Такий арсенал застосовує ворог по наших позиціях в цих околицях. Нерідко виповзають і розвідники бойовиків. ДРГ підлазить, дивиться, де позиції виглядають. Больниці, звідки вогневі позиції там дивляться. Тож пильності бійці не втрачають. З Авдіївки Тарас Корнюк, Євген Тур та Віталій Шемчук. Факти ICTV. У Дніпрі затримали чоловіка, який упродовж місяця розповсюджував антиукраїнські листівки. Провокаційні матеріали були із зображенням георгіївської стрічки із текстами антидержавного змісту. Затримали порушника в супермаркеті. Його діяльність викликала в місті чималий резонанс. Виявилося, чоловік – колишній вчитель історії. З ним провели профілактичну бесіду і відпустили. Я розповсюджував ці листівки в магазинах, в общественних містах, на столбах. Я понимаю, что это ведет к расколу в обществе, это нарушает некоторые нормы законодательства, поэтому обязуюсь в дальнейшем такие действия не предпринимать. КНДР може виробляти власні ракетні двигуни, не залежить від імпорту технологій. Про це заявляють представники американської розвідки. В Україні додають двигуни РД-250, що начебто, помітили американські журналісти, востаннє виробляли на Південмаші ще 16 років тому. Тоді їх постачали винятково до Росії для ракетоносіїв «Циклон-2» і «Циклон-3». Київ відкритий до перевірок і готовий довести більше. Жодних поставок не було. Іран у Сирії будує завод із виробництва ракет великого радіусу для армії сирійського диктатора Башара Асада, ймовірно, для ліванського терористичного угруповання Хезбола. Про це повідомляють ізраїльські ЗМІ. Надають навіть супутникові знімки, що показують ділянку, де триває будівництво. Небо тут контролюють російські сили ППО, адже поряд російська військова база «Хмеймім».
Посадовців «Укрзалізниці» підозрюють у махінаціях на понад 10 мільйонів доларів. У зловживанні службовим становищем НАБУ перевіряє екс-заступника голови «Укрзалізниці», чинних директора одного з департаментів та заступника директора однієї з філій компанії. За версією слідства, на початку 2014 року чиновники, будучи членами тарифної комісії на залізниці, безпідставно встановили низці експедиторів пільгові тарифні ставки. Через це компанія недоотримала 97 мільйонів гривень доходів. Нагадаю, міністр інфраструктури Володимир Омелян раніше заявляв, що з «Укрзалізниці» кожного року крадуть від 10 до 15 мільярдів гривень. Міст росіяни ще не збудували, а українські кораблі вже не пропускають. Маріуполь зазнає збитків через будівництво переходу через Керченську протоку. Керівник Маріупольського порту Олександр Олійник наголошує, місто оминають 30% кораблів великовантажного флоту. Тож у серпні порт працюватиме собі на збиток, а місцеві металургійні підприємства змушені шукати альтернативних шляхів відвантаження продукції. Нагадаю, 9 серпня Росія заборонила рух через Керченську протоку у зв'язку з будівництвом мосту до анексованого Криму. Відкрити його планують за 2 роки. Україна тим часом через це готує судовий позов проти Росії. Росія вивезла з окупованого Донбасу та продала Європі понад 250 мільйонів тонн вугілля. Про це свідчать дані російських залізниць і митної служби. Інформація потрапила до українських ЗМІ. Найбільшим експортером українського вугілля стала компанія «Газ Альянс», підконтрольна олігархові втікачу Сергієві Курченку. У липні вона експортувала понад 50 тисяч тонн антрациту. Покупців встановити не вдалося. Понад 70% вугілля, яке нелегально вивезли з окупованого Донбасу до Росії, експортують дві компанії, пов'язані із Олександром Мельничуком, який працює у так званій ЛНР заступником міністра енергетики. Голові Центру протидії корупції Віталію Шабуніну сьогодні оголосили підозру. Щоправда, тепер замість 5 років тюрми йому загрожує 3. Слідчі перекваліфікували дії антикорупціонера із погрози або насильства щодо журналіста на умисне нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Це вже інша стаття Кримінального кодексу, яка передбачає максимально 3 роки ув'язнення. Віталій Шабунін здивований таким рішенням. Каже, підозру йому змінили останньої ночі перед оголошенням. Сьогодні ж по обіді Дніпровський райсуд столиці має обрати йому запобіжний захід. Слідчі тепер проситимуть не арешту, а особистого зобов'язання Шабуніну, а також вимагатимуть повідомляти, якщо він виїжджатиме за межі Києва. Нагадаю, конфлікт між Віталієм Шабуніним і Всеволодом Філімоненком, який представлявся журналістом видання «Голос народу», стався у червні. Тоді Філімоненко з газового балончика пирснув в обличчя Шабуніну, а той повідомив, що вдарив Філімоненка по обличчю за образу його колеги. Перестрівши в 7:30 в аеропорту нашу співробітницю, члена моєї команди, члена правління нашої організації, він довів її до сліз спеціально, маніпулюючи дуже болісним речим, як то загибель людей в АТО. Не там своя історія з цим пов'язана. Я вдарив його за це. Жертв падіння дерева на португальському острові Мадейра вже 13, ще 49 людей поранені. Інцидент трапився у місті Фуншал під час релігійного фестивалю, на який щороку прибувають тисячі прочан з усього світу. Серед поранених є іноземці, зокрема громадяни Німеччини, Франції, Нідерландів та Угорщини. На Мадейрі оголосили триденну жалобу. Греція звернулася до Євросоюзу за допомогою в боротьбі з пожежами. Вже 3 дні горить ліс у селі Каламос за 45 кілометрів від Афін. Для гасіння вогню потрібно більше пожежних літаків. Кіпр вже відправив туди групу із 60 пожежників. Вогонь випалив у Греції десятки будинків, тисячі гектарів соснового лісу. Гасять полум'я понад 200 вогнеборців та 100 військових, задіяні 6 вертольотів. Вітри та густий дим від вогню ускладнюють гасіння пожежі. Кількість жертв суву ґрунту у С'єра-Леоне збільшилася вдвічі до 600 людей. Ще стільки ж вважаються зниклими безвісти. Люди й досі можуть бути під завалами. Нагадаю, трагедія сталася на околиці столиці країни Фрітаун. Злива розмила пагорб, ґрунт з'їхав і накрив будинки. Близько 3 тисяч людей опинилися на вулиці. Нині у С'єра-Леоне сезон дощів. У вулиці Фрітауна перетворилися на бурхливі потоки бруду. Це ускладнює пошуки людей.
Це найгірша катастрофа, яку ми коли-небудь мали в цій країні. Навіть протягом епідемії Еболи найбільша кількість смертей на добу була понад 100 людей. Навіть коли повстанці входили до Фрітауна, ми не бачили такого жаху. Кабінет міністрів пікетують родичі онкохворих, які вимагають від уряду виділити гроші на лікування у закордонних клініках. На початку року у Мінохорони здоров'я обіцяли, що держава виділить гроші на лікування 119 важкохворих. Однак перед закриттям сесії Верховна Рада проголосувала за зміни до бюджету, де виділили лише 186 мільйонів гривень. Цих коштів вистачить на лікування лише 47 українців. Решта залишається у підвішеному стані. Мітингувальники просять прем'єра виділити 250 мільйонів гривень зі спецфонду, а Міністерство охорони здоров'я видати державні гарантійні листи на оплату послуг у зарубіжних клініках. Адже без цього лікування не розпочинають, а в онкохворих кожна доба на вагу золота. На превеликий жаль, нам не дають ні гарантованого листа, ні тим паче коштів. Вони обіцяли, що черга продвинулася, 8 чоловік поїхало на лікування. На превеликий жаль, 4 не стало, тому що ця хвороба не чекає. Я не хочу ховати теж свою дитину, я хочу її пролікувати, щоб вона була здорова. Ми платимо податки, вони приймають закони. Прийняли закони, пускай їх виконують. Її на фронті називали мамою. Мирослава Савчак – звичайний сільський медик зі Львівщини. Півтора року вона служила у зоні АТО, була у гарячих точках, працювала у шпиталі, витягала хлопців з лав смерті, ризикуючи власним життям. Нині жінка повернулася із передової до свого рідного села Чижиків і далі працює фельдшером. Одна на 21 населений пункт. Історію незламної жінки розповідає Наталя Кулик рівно за 10 секунд. Софійка, Даренка! Пішли? Йдемо, будемо читати трошки щось. Ходіть. Фельдшерка, яка стала янголом порятунку для атовців. Мирослава Савчак – сільський медик зі Львівщини. Півтора року разом із донькою служила у першій медичній роті при Нацгвардії. Жінка добровільно кинулася під кулі, аби допомагати армійцям. Була і в госпіталі, і в окопах, у Бахмуті та Попасній. Всюди, де від пострілів було гаряче і небезпечно. Всюди страшно, коли є смерть, коли тебе супроводжує смерть, коли поряд з тобою люди, які помирають, які хапаються за останню, як то кажуть, соломинку, дивляться тобі в очі, і ти розумієш, що ти не можеш їм дати ніякої допомоги. На сході її називали мамою, адже усіма опікувалася. Багатьох буквально витягнула з того світу. За це Мирославу, звичайного фельдшера, визнали кращим медиком України. Нагородили найпрестижнішою лікарською відзнакою – орденом Святого Пантелеймона. Та численними нагородами жінка хизуватися не любить. Каже, кращого визнання для неї, ніж слова подяки від хлопців, немає. Це основна моя нагорода, моя гордість, яка була вручена 9 серпня. Це прапор, який привезений з зони АТО, коли ми їздили з дочкою як волонтери від наших побратимів, з якими ми разом служили. Рік тому фронтова фельдшерка повернулася у мирне та все ж неспокійне життя. У цьому пункті екстреної медичної допомоги, що у селі Чижиків, вона працює понад 10 років. І кожен день, як і на передовій, мов на голках. Часто, аби врятувати чиєсь життя, доводиться покладатися лише на себе. Шини, от такі носилки, а більше нічого. Ми не маємо ні дихальної апаратури, ні кардіографа, ні дефібрилятора. Цього ми не маємо. Алло, станція швидкої. Зараз будемо. У день і вночі на старенькій автівці Мирослава мчить на допомогу пацієнтам. Її фельдшерський пункт – один на 21 село. І іноді до важкохворих доводиться їхати понад 10 кілометрів. Колеги розповідають, попри все, на роботу Мирослава ніколи не скаржиться. Натомість надихає і їх на медичні подвиги. Та ми дуже горді. Фельдшер наш відважився і поїхав. До старих людей ніхто не хоче дуже так іти і махає рукою. А вона дуже уважна. І така, знаєте, приємна. Поки рятує життя тут, удома, Мирослава зізнається, за хлопців на сході щодня болить серце. Не вагаючись, запевняє, на передову готова повернутися після першого ж дзвінка від армійців. Якщо є потреба в цьому, якщо буде потреба, звичайно, поїду. Можливо, це є одне з моїх покликань в тому житті, щоб давати допомогу. Наталя Кулик, Павло Замрій, Факти, АСТВ.
У Києві відбудеться кілька репетицій параду до Дня Незалежності. Вони пройдуть сьогодні ввечері та у ніч із п'ятниці на суботу. Тож через репетиції дорожній рух обмежить на Хрещатику, на ділянці від Бесарабської до Європейської площі. Дорога буде перекрита на цьому маршруті сьогодні з 21 і до 2 ночі, а також у ці самі години у п'ятницю. Нагадаю, цього року вперше у військовому параді візьмуть участь представники НАТО. Загалом будуть 10 підрозділів різних країн світу. Із 21 до 25 серпня всі охочі зможуть подивитися на військову техніку, яка стоятиме від Майдану Незалежності до Європейської площі. Самотність, страх, насилля у родині та школі – це основні проблеми, з якими діти звертаються на національну гарячу лінію. Вона діє півроку, за цей час було майже 20 тисяч дзвінків. Чому варто говорити зі своїми дітьми, слухати їх та як можуть допомогти на гарячій лінії, Олена Астахова знає. Знайома майже для кожного українського двору картина – п'яний чоловік. Сусіди кажуть, у нього є дружина і двійко маленьких діток. Мужчина бере його за волосы і замахується бутилкою. Ми вибіжали, почали його, как бы, ребята, отойдите, що ви робите. Діти розбіжались в різні сторони. Сусіди кажуть, мати вимушена бігати двором у будь-яку погоду з дітьми, бо боїться п'яного чоловіка. А дома малеча з переляку часто сидить під кухонним столом. Маленька дівчинка взагалі не йде на контакт, вона просто панічно пугається взрослого. Рослих мужських голосов. У неї йде реакція защитна, вона закривається одразу при виді мужчин, руки закривають. Нацполіція, міграційна служба – усюди люди дзвонили, ніхто не допомагає приборкати п'яницю. Сьогодні телефонують на дитячу гарячу лінію. Ми хочемо звернутися, можливо, ви підскажете, що нам потрібно зробити для того, щоб цього, ну, мужчину депортували, або усадили за решетку, тому що, ну, діти кожен день – угроза. Консультант знову повідомляє телефони гарячих ліній поліції, соцслужб та міграційної служби, і за кілька хвилин на полегливих мовлянь оператор оформлює запит на службу у справах дітей. Так, звісно, я вже вам говорила про те, що обращення буде відправлене. Саме тут працюють консультанти дитячої гарячої лінії «Ластрада». Вона існує півроку, за цей час понад 20 тисяч дзвінків від дітей і дорослих. Юних співрозмовників цікавлять страхи, насилля у родині, школі, інтернаті, спроби суїциду, права відносинах із дорослими і, головне, самотність. Спробували поговорити з батьками, інший раз вони спробували поговорити з друзями, але не отримали цієї бажаної реакції, бажаної підтримки і бажаної допомоги, досить часто вони потім починають замикатися в собі. Важливо навчити дитину будувати стосунки з оточуючим світом. Наймоторошні дзвінки від дітей, які хочуть вкоротити собі віку, каже Альона. Через неможливість вирішити кілька важливих для них проблем, і ані батьки, ані друзі у цьому не допомагають. Важливо дитину переключити. В дитини є якась мрія, і от якраз, до речі, на мріях це дуже такий хороший варіант, аби зупинити ці думки. Якщо, вірніше, ти наразі зараз зробиш щось з собою, ти ніколи в житті не досягнеш там своєї мрії. Приймають тут і скарги. Із Запорізької області надійшла скарга на поведінку батька із модульного містечка для переселенців. На місце виїхав психолог і з'ясував, через смерть матері чоловік виховує дівчинку самотужки. Він емоціональний. Чоловік, який готов, в принципі, розмовляти на комфортну для нього тему, але некомфортно, він збігає. Він може заговорити зуби будь-якому чоловіку. Достатньо складно. Працівники соціальної служби не помітили проблем у родині. Наразі розслідування ведуть правоохоронці, після чого і буде вирішено долю чоловіка і дитини. Олена Астахова, Марина Моїсеєнко, Олексій Супільняк, Владислав Костюков. Факти ICTV. Факти продовжують розповідати історії успішних українців, які досягли всього, чого хотіли в житті, і зробили це у США. Сьогодні історія футболіста Дмитра Коваленка. Він у Штатах вже 25 років, встиг пограти у 6 американських футбольних клубах. Його партнером по команді був сам Девід Бекхем. Нині Дмитро тренує діток і розповідає свій секрет успіху. Це Діма Коваленко – український і американський футболіст, чемпіон МЛС у складі DC United. За часи, проведені по той бік Атлантики, встиг здобути карколомну кар'єру футболіста і пограти разом з Девідом Бекхемом. Нічого. 25 років вже живу. Як вже? Дом. Починалося все зі школи «Динамо». На початку 90-х команда хлопчаків 77-го року під керівництвом тренера Віктора Кондратова відправилася за океан на престижний турнір. Там худорлявого і талановитого хлопчину помітили і запропонували залишитися на навчання у новій сім'ї. Дуже було тяжело, дуже було тяжело. Я плакав, по ночам плакав, да, хотів, думав їхати назад, повернутися назад, але...
Але не повернувся. Знайшов у собі сили і закінчив середню школу в Рочестері, штат Нью-Йорк. 3 роки грав за університетську команду, а 99-го підписав свого першого професійного контракта з Chicago Fire. З одної сторони, так, да, він став знаменитим футболістом, але з другої сторони, він не дополучив тепла батьків. З 13 років він був один, як волчонок. За словами Коваленка, він ніколи не думав про гроші. Його перший контракт забезпечував зарплатню у розмірі $2400 на місяць. Житло доводилося ділити з одноклубниками, проте бажання заявити про себе брало гору над усім. Перший рік я попав в основний состав. Я дрався з тренером, я дрався з ігроками, я дрався зі всіми. І другий рік я в цій же команді попав в основний состав, хоча команда була дуже сильна, вони виграли, вони стали чемпіонами в 98-му році. Мене тренер поставив в одній грі в сезоні, перша чи друга гра. Я після цього ніколи мене більше він не мог мене убрати. За тривалу футбольну кар'єру змінив 6 клубів. Йому пощастило, коли легендарний тренер Брюс Арена якраз прийняв Нью-Йорк-Сіті і залучив українця у клуб. Він позвонив мені і сказав: я приймаю команду, приїжджай, грай. Я хорошо. За деякий час все той же Арена прийняв Лос-Анджелес Гелексі і запросив українця до Каліфорнії. Так Дьома опинився в одному клубі із Девідом Бекхемом. У мене з ним шкафчик був прямо рядом. У мене от сидів, знаєш, коли цитиш свій. Да, от він сидів. Ми з ним нормально, ми ко мені нормально відносився. Да, я к нему то хорошо, он вообще ко всем ребятам хорошо относился. У свої 40 років Коваленко не закінчив з футболом. Він, як і раніше, прокидається о 6 ранку, щодня займається у тренажерній залі і живе заради дітей. Зараз поїдемо там в фасилді, там, де я тренірую, знаєте? Да, я там тренірую пацану. Це академія Атлетико в Чикаго, де Коваленко вчить юних гравців не лише грати у футбол, а й специфічному професійному ставленню до життя, яке привила українцю далека від нас Америка. Я вставав 3:00 ночі, мінус 20 градусів. В Рочестері, коли я жив, там було мінус 20, мінус 30 холода. І я вставав, одягався і біжав. Да. Тому що я знав, що якщо я це не зроблю, то я не буду там, де я хотів бути. Кожен рік я отримав 2, 3, 4, 5 раз більше. У мене з'явилася машина, яку я завжди хотів. У мене з'явилася квартира, яку я завжди хотів. Дом. У мене все, що я хотів в житті, у мене є. Володимир Мула, спеціально для фактів, ICTV. Ніхто не народжується із ненавистю до іншої людини за колір шкіри, походження або релігію. Це слова Нельсона Мандели, які процитував у Твіттері екс-президент США Барак Обама. Пост набрав вже 3 мільйони лайків. Це рекорд за всю історію соцмережі. Цитату Обама запостив після зіткнень у Шарлотсвілі. Нагадаю, 12 серпня сотні расистів провели у місті мітинг на знак протесту проти наміру влади демонтувати пам'ятник генералу військ Конфедерації Роберту Едварду Лі, який виступав за збереження рабовласницького ладу. Під час маршу почалися сутички ультраправих та їхніх супротивників, під час яких загинула жінка. Наразі це усі факти. Більше випуску вже о 15:45. Вдалого дня і до зустрічі завтра.